Усім привіт! Ви на каналі Світ Колекшн! І сьогодні ми з вами відкриємо ще одну із неймовірних серій сюрприземас з такими милими, чудовими м'якими іграшками, з надзвичайно красивими оченятами. І чому я так багато говорю? Тому що ми довго чекали 13-ї серії! Так, цього сезону ми чекали майже рік. Після виходу 12-го сезону, який ми також вам показували. І нарешті ми дочекалися. Так! Неймовірний колір цих кульок. Це перше, на що ми звернули увагу. А друге, на розмір. Тому що ці кульки трішечки менші за звичайні кульки інших сезонів. І третє, на що ми звернули увагу, це те, як цей сезон називають. Сезон 12+1. Чому всі так бояться числа 13? Це одне із моїх улюблених чисел. Обожнюю це число. Ну, тим не менше, відкриваємо з вами 13-й сезон, який називається 12+1. Да. Так. Десь під, напевно, стікером з ціною. Воу-воу. Так, тут нам в магазині чудово заклеїли їх. Ні, немає. О, так є. Та ще не знімай. Так. Вже відкривай. Не І можу хто дочекатись відкрити Так, першу вже- кульку нової серії. Та, ми вже так Так. чекали цього сезону. Так, і тут у нас Хвилюючий трам-парам-пам. момент. Хто ж там? І собачка! Камелошечка. Собачка. О, Боже. Такі кольори яскраві, чудові. Чорний, з таким світло-коричневим кольором. Так. І хто ж це? О, Давай. дуже цікава оця вкладочка. Вона у формі... Мікі Маус. Так, Мікі Мауса. О Боже, ми щось не знаємо. Так, ну поки що подивимося на розкладку головного, вже потім дізнаємося більше про цю собачку. Отож, сезон 12+1. І так, є популярні, дуже рідкісні і обмежена серія, рідкісних немає. І дивіться, які тут неймовірні тваринки. Вау. Ми звернули увагу, що в 12-му сезоні, що якщо з 1 по 11, ну перший ми не рахуємо, з 2 нехай по 11 були менш-більш одинакові тваринки, то у 12-му і в 13-му сезоні вони кардинально інші. Так. Тут такі, Мені особисто першим кинувся в очі павук. так, такі колоритні персонажі, що просто, ну це кажан, мабуть. Так. Ну, І ця невідома істотка. Так, ну я за павука. Я дуже хочу мати оленя, тому що я обожнюю оленів. Я павуків не дуже полюбляю, хоча вдячна їм за їхню працю, але просто, ну, я ніколи не бачила серед м'яких іграшок павука. Мені дуже хочеться, тим паче сюрприземас, отримати павука. Також цікавий кажанчик, і ця незрозуміла істота, ну і звичайно таємний. Та, ну таємний це завжди сюрприз. І тут алікорн, не просто О! єдиноріг, а крилатий єдиноріг. Ну що ж, хочу всіх. Ми купили 11, ну, когось у нас точно, ні, ми купили 10, перепрошую, тут є 11, ми купили 10, когось у нас точно не буде. Ну, надіємося, що всі інші не будуть повторками. Отож, собачка, знайомимося із собачкою. Так. І таку лапочку собачка. Так, це у нас... Ой-ой-ой, не можу Мікі Мауса відкрити. Так, це у нас Патрик. Мопс! Це мопси. Обожнює грати в бейсбол. День народження 6 грудня і улюблений колір яскраво-зелений. Ой, ну як ти Дуже так... рідкісні позначаються зеленим, це його улюблений колір. А, ось Так, тому. така класна лапочка. Так, наступна кулька. Ой, Ми б милувалися нею приліг. довго, але потрібно ще багато відкрити. Ну, не хоче він стояти. Ну, нехай полежить, потім ми спробуємо його підняти. Так, спробую я відкрити. Ну, молодці працівники магазину, які те місце, де потрібно відкривати, заклеїли стікером. Так, і тут олень, у нас- олень, дуже хочу оленя. Ну, павук. Звучить дивно. О! І не олень, і не павук. О, Це у Боже нас мій! чудо. Вау! Ну просто Просто вау, вау! вау, мільйон раз вау. Як красиво зроблено. Це, мабуть, кажан. Ну це просто Він такий класний! надзвичайно красиво зроблено. Просто! Це щось з чимось. Так, це у нас Форест, білий кажан. Полюбляє спати у наметі, ну, як деякі люди.
День народження 16 вересня і улюблений колір світло-блакитний. Крутий Форест. Просто Форест такий ім'я оригінальне. Так, дуже крутий. Клас. О. Ця Так. кулька тобі. Наступна кулька. А ну, хвилинку, я поправлю собачку. Ой. А не хоче вона ніяк. І трампарам-пам-пам. Так, давай. Це той момент, коли тут настільки всі класні в цій серії, що І навіть якось не незвичайні. хочеться ставити ставки, бо хочеш мати всіх. Так, і тут у нас. О, яка лапочка! Це якесь лисеня. Я зразу звернула увагу на цю квіточку. Дуже Просто. красива квіточка. Вона така мила. Ой, я не можу. Так. Хвостик. Дуже довгий, красивий хвостик. Це лисичка може бути? Так, З таким я довгим також так хвостиком. думаю. І тут у нас Лисичка! Ейпріл. Вау! Справжній майстер у будівництві. День народження 4 грудня і улюблений колір сріблястий. Оченятко сріблясті. Дуже красива лисичка. Клас! Ну просто вау! Так, Так, постав її. наступна кулька. Я вже знаю, що вона десь тут. Ой! Ай! Хтось намагався відкрити нашу кульку ще в магазині. Ой-ой-ой. І кого вони не взяли? Ведмежа? Це ведмежа. Це ведмежатко. Ну, мені схоже на Мені ведмежатко. також. Такого кольору. Ось яке І така воно. лапочка. Ой, тому я так на вас Покажи хвостик, хвостик. подивлюся. Хвостик. Хвостик. А де? О, У мене нема нема хвостику. хвостика. У мене вушка є, у мене є лапки, у мене є такі кіхтики красиві. У мене нема хвостика. І... А звати мене Мікі. Це вомбат! Оп. Це вомбат! Це не ведмежа. Добре, але вас здивувало, що його ім'я Мікі. Мікі. Він друг Мікі Мауса. Обожнюю куштувати нові страви. День народження 6 лютого. Улюблений колір блакитний. Ой. Ой, який я вомбат, а ви Вомбат. мене з ведмежам сплутали. Ну, як ви могли? Ну, вибач, Мікі, вибач, не знали справді. Ну, стій, приєднуйся до нашого друга. Так, наступна кулька. Олень. А, точно, олень, я забула вболівати за павука. Щоразу, коли вболіваю, дивуюся О, цій фразі. Боже, чому я дуже відкрити? Ну, ти просто дуже-дуже Як я хвилюєшся. завжди кажу, значить тут хтось дуже класний. Таємний, значить. Тягни. Можливо. Таємний, значить. Хто там? Або оленятко, те, про яке ти завжди. Так. Так, а можливо і павук. О! Це що? А хто ти? хто? А що ти такий? Що це таке? О, Боже, подивіться. Це що таке? О, Боже. Якийсь хвостик стріла. Боже, мені чомусь це нагадало суші. Вибачте, але реально це нагадує суші. Ні, де можна таке їсти, таку красу милу? Мені вже цікаво, хто це. Хто це? Рожевий Броненосець? броненосець? Серйозно? Вау. А, вони так скручуються в кульку. А, І це це наче панцир. так. Крістал, дуже гарне ім'я. Обожнюю готувати їжу та пригощати друзів. День народження 23 травня і улюблений колір ніжно-рожевий. О, ну нарешті колір, який відповідає О, їй. Ну Боже, просто я не краса. можу. Ці лапки. А хвостик. Я казала, так ніби стріло. Дуже красиво Класно. зроблено. Просто. Крістал. І... Красуня Крістал. А, ну так, щоб тобі було. Ось. Одразу цю кульку візьму. Так, одразу знаю, де шукати те, що відкривати. Так, ось. І ще трішки. І це. Це хтось із динозавриків. Це чудо динозаври. Я так люблю динозаврів. Лапки такі, одна в одну сторону, друга в другу Накачані. сторону. І окремо зроблені не просто така прошитий шматок тканини, а з наповненням. Ой, І вау. хвостик такий. Ну, Уді-буді. так, ось я вам зараз буду підморгувати. Так, і це у нас, що у нас це за діно? Тиранозавр! Нік. О. А ви з мене насміхаєтесь? Зараз я вам покажу. Я такий грізний, що вас усіх зараз з'їм. Вау. Щоб з мене не насміхались. Тиранозавр. Мені досі не віриться. День народження 27 Обожнюю жовтня. плавати. Улюблений колір чорний. Я так розхвилювалася, побачивши тиранозавра, що
Але Забула. він любив. Про його улюблену справу. О, Боже. Такий грізний тиранозавр. Ми так боком його поставимо, щоб він стежив за нами. Так, наступна кулька. Так, у нас ще 4, ми відкрили вже 6. Ще 4 кульки. Так, павучка і оленятка в нас досі немає. Зато у нас є собачка, кажанчик, ось цей ряд, що дуже рідкісні у нас є. І вомбат навіть є. Всі дуже рідкісні, у нас немає звичайних. Популярних немає. Ножиці дати, можливо? Мабуть. Так, я відчуваю, що тут, значить, хтось, ну, Давай, я прям допоможу. дуже класний. Ой! Не вдається ніяк мені відрізати. Все, значить, хтось точно дуже класний. Оленятко, значить, має бути. Оленятко, так, я хочу оленятко. Давай. Кулька нам не піддається. І тут. Хто? О, Боже, це оленятко! Бо я думаю, блакитний же ж є інший. Це оленятко. О, Боже. Яке воно, наче новорічне, блакитне. Помічник Санта-Клауса. Плямочки. Це благородний олень. Не просто олень, Та а взагалі. благородний. Ну, бачите, він так голову вверх підняв. Так, гордиться Такий собою. класний. Я казала, що тут буде хтось дуже класний. Террі полюбляє вишивати хрестиком. Ого. День народження 15 березня і улюблений колір темно-фіолетовий. Ну нічого собі, крутий Який Террі. класний просто. Крутий Террі. Лапочка. Ну що ж, приєднуйся до своїх друзів. Так, зараз ми, ну я візьму цю, якщо вона ніде не закрита. Так. І зараз ми відкриємо. Давайте. Павук. Павук. Ні, тут щось блакитненьке, наче, чи бірюзове. Блакитненький. Це може бути інший Діно. І... О, Боже, його сплющило. А, тому що він доволі великий для такої маленької кульки. Ось який це динозавр. Ось. Боже, це нагадує, знаєте, цукерочки, конфеті? Стегозавра мені нагадує. Ні, я маю на увазі іменно от ці штучки Так, але нагадують це конфеті. порода стегозавра. Зараз ми його Ой, хвостик навіть у нього такий красивий Така є. лапочка І сплющена. оченята такі зверху смішні. Хі-хі-хі. Так, і це у нас стегозавр! Ліз. Ліз обожнює танцювати. День народження 11 березня і улюблений колір світло-ліловий. Ну що, тиранозавр, друже, потанцюємо? Батл. Отак, так, батл. Отак, так. Ну що ж, танцюристи, йдіть. Ми ще всіх не дістали. Чи постав до Діну іншу? А, ну окей. А як він так буде? Ну давай ми цього Діна тиранозавра трішки заховаємо, а стегозавра ось сюди. Так, 2 кульки і немає мого павука. Немає алікорна і немає таємного. Візьми, можливо, іншу кульку. Цю я спробую відкрити зараз, поки ти ту Добре. будеш діставати. Так. О, цю я чуть-чуть не Так. відкрила, щоб легше було. Трам-прам-пам-пам-пам-пам. І хто у нас там? Що це таке? Хто це таке? Хто це? Хто такий? О, Боже. Це, мабуть, таємний. Це таємний! Ой, Вау! такий А класний. хто це? Я не знаю. Ще одне ведмежа? Він мені нагадує хом'ячка. А, може бути хом'ячок. Боже мій, він такий класний. І хто ж це? Хто ж це? Квока? Що? Хто це таке? Хто така квока? О Боже. Ну, одним словом, це Лінсі. Обожнює мандрувати. День народження 24 січня, улюблений колір жовтий. Так, Квока. це квока. Угу. Так, народ, це квока. Ну, Просто нехай. дуже класний. Але у нас попався таємний. Його треба поставити на якесь почесне місце. Ну, там його Отам, видно так. добре, там він нам трішки очі. Ну, що ж, у нас немає кого? Немає мого павука. Ніяк він до нас не хоче потрапити. І алікорна. Так. Ну, тут хтось один. Або павук, або алікорн. Так, я вже трішки Давайте собі надірвала. павук. Ну, я і не проти вже алікорна, але більше хочу павука. Павучок, ну давай, давай. Ну що ж ти, друже? Це павук, це павук. О, Боже! Бо на дотик такий незвичний. О, Боже! Ой. Так, це назад. Так, назад. Це така лякаюча накидка.
Боже мій, Але він він такий круто зроблений. незвичний. О! Та, напевно, з усіх іграшок сюрприземлес він один із самих незвичних. В нього такі 8 лапок, 8 навіть, ого, трішки облазять лапки. Напевно, в коробці у нього такі Боже тут зубчики, мій, чи я хто в це такі, шоці. якими він буде кусати. Так, це напевно, штучечка назад. А щось вона, ми потім її... І це у нас Джесіка! Павич? Павич? Ну, я, здається, такий вид павука. Я з цієї серії дізнаюся все більше і більше нового. Хоча думала, павич. що знаю багато. Обіграє будь-кого у відео ігри? Точно незвичний павук. День народження 30 жовтня і улюблений колір зелений. Ну, хоч щось у нього звичне, це улюблений колір. Це... Я в шоці. Це Так. все, що я можу сказати. Як би його десь так прикріпити? О, боже, він полиняв. Я ж кажу, що він трішки... Давай тут перед собачкою. О, вау, Ось просто. така у нас чудова, неймовірна краса 13-ї серії. 12+1. Ось такі чудові, неймовірні, милі, м'які красені і красуні. Клас. Купляйте, насолоджуйтесь, милуйтеся і разом з нами, і самі вдома з своїми близькими. Повірте, воно того варте. А вам дякуємо за увагу. Всім до нових зустрічей! Па-па! Па-па!